Всім привіт! Виходжу з машини і хочу такий анонс, що через трошки ви дізнаєтеся, що в цьому пакеті. Буде один експериментик. І через трошки ви дізнаєтеся, що в цій термокружці. Зараз все вам розкажу, покажу, чого я сюди приїхав. А ще так хочу сказати, що я трохи здивований. Минулого року отам стінька я пересадив оці хости, мені на них хочеться казати хостели. От. Вони ж люблять такий полутінь, тінь, я так зрозумів. А тут саме-саме таке жарке сонце. Ну вони якось вижили і зараз живуть. Не знаю, як вони літом себе будуть почувати, але живуть і на сонці. Ну, менше з тим. Значить, те, що в пакеті, це покажу пізніше. Це буде такий експериментик. От, і що я ще буду робити? Роботи тут матьму ще. А зараз хочу показати, що в цьому є. Термокружці. По дорозі заїхав на пошту, забрав ящик кави до пива, хочу вам показати. Розпаковка. От. Дивіться, ми з друзями замовляємо каву собі таким ящичком, і нам, якщо береш там на 2000 гривень до pio.ua сайт, то доставка безкоштовна. От. А якщо там не вистачає, наприклад, там на 1500 замовили, там 10 людей нас зібралось, то там по 15 гривень скинулись на доставку, майже теж безкоштовно. Чи там по 10 гривень, якщо 10 людей, теж майже безкоштовно. Кожного вже сформулювалися свої такі смаки кави, хтось вже знає, хто яку любить, там різні смаки. Це не просто тут різні етикетки, дійсно різні смаки кави. От. І кожен собі знає, що він любить, читає, пробував. Пробуємо якісь нові смаки. Ми вже стільки їх перепробували. О, до речі, можна відразу середній помел, грубий помел, дрібний помел собі. Отут наклеєчка, дрібний помел. Заказуєте і безкоштовно все йде помел, мелиться вам. Тому що кава, вона в зернах, свіжо обсмажена. Це не просто, що... От, дивіться, не просто, що якийсь там дропшипер кави відправляє вам. Це реальна компанія біля столиці займається імпортом зерен, обсмажують їх. В них на сайті там все, що хочеш. І кавові машинки, і беушні, і нові, і в оренду, і ремонт, і обслуговування, і хімія. Ви собі можете заказати свою помити, і різна-прирізна кава. Ну, в общем, ціна, якість. На даний момент поки що ми для себе чогось ліпшого не вибрали, тому ділюся із вами. Вже ми десь до 2 років користуємося такою кавою. А як користуємося? Смакуємо таку каву. От. Наприклад, хочете темне обсмаження, яке хочете собі маєте. Ось така є в банці кава. На любий смак. Хочете в кілограмових пакетах, хочете в півкілограмових, а хочете, ось дивіться, оце півкілограма, це кілограм, а це 200 грам. На любий смак собі замовляйте. Все, отак поділився з вами. До речі, дійсно рекомендуємо цю каву, бо вона дуже смачна. По грошах вона, ну, якби, самий оптимальний варіант в Україні, наскільки нам відомо. А ми не просто перша, яка попавша, ми ж такі люди, що з інтернетом на ти, ми могли б якусь іншу знайти. Ну, поки що це, я думаю, надовго, самий оптимальний варіант. Тому, якщо ви п'єте каву якусь з магазину, просто спробуйте. Спробуйте каву до пива, і ви зможете порівняти, потрібно воно вам чи не потрібно. Собі на будь-якому підприємстві, де ви працюєте, створюєте групу кава на замовлення, і вам вигідно. Безкоштовна доставка і все нормально. Отак хотів з вами поділитися кавою до пива. Що під деревом, дивіться, скільки зеленої мошки на мене налетіло іззаду ще, що не видно. Що це за така мошка? Ще хочу вам показати перед тим, ніж провести цей, закласти експеримент, вірніше не провести, а закласти дослід. Хочу показати вам, сьогодні я накупляв розсади, дивіться. Оскільки у вас розсада, питаюсь не просто так, до речі, хочу, от якби, дивіться, оце перець.
Гляньте, скільки тут є приблизно штук. А ну чи хто вгадає? Ого-го! Це ж скільки тут окурчів тих помідорів. І капусточка. Скільки гривень я заплатив за цю розсаду? Я, звісно, сам здивований. І ви ніколи не вгадаєте. А ну, хто вгадає, напишіть в коментарях. Можете ви вгадати? Чи не можете? Це в незнайомих людей, тому просто на базарі просто купив. Скільки за таке можна було заплатити? Не знаю, скільки тут штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один. Коротше, десь штук 15. Перчик і помідори. Зараз я буду садити. По якому принципу хочу розказати? Буду садити. Дивіться, отам є вода. І я посаджу капусту, щоб постійно поливати. Десь отут близько. Байдуже ж тут ми посіяли огірки, кавуни і дині. Але посаджу також тут капусту. І перець. А помідори посаджу. Поливати їх не треба. Посаджу їх там, в іншому місці. Не знаю, на що нам стільки капусти? Я думав штуки 3-4-5 купити, а мені дали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І зараз ще не знаю, де її закопувати. Куди-то далеко носити, поливати. А, прийметься, то прийметься, не прийметься, то не прийметься. Так і буде. 9, 10, 11, 12. 13, 14, ще одну тут. Коротше, між тим всім 15. 15 корчиків. 15 капустин. О, живемо. Сорт капусти. Капуста пізня, білосніжна, писало на картонці. Якась вона така височенька. Це добре чи погано, не знаю. Отака. Нам сильно її так-то й не треба. Але виросте, то виросте. Не виросте, то не виросте. Ми з кимось поділимося. Але що? Може з'їсться. Так, все, перець осталось посадити. Де ще ж тебе посадити? Тут жовтий і червоний. Ну, перець класна штука, таку собі осінню. Яєчню зжарив, перчика взяв. Зараз десь отут, отам. Десь посадим, не знаю, де-небудь понатикуємо. 15 капустин, 17 перців посадив. Всяких різних. Знаєте, чому я не буду поливати помідори? Так, тут морква в нас посіяна, тут будуть помідори. Тому що, якщо їх поливати, тоді, коли просто получається, там раз в тиждень, три рази в місяць, вони то тягнуться до тої поверхневої води, а якщо їх ніколи не поливати, їхня коренева система повинна добре сформуватися, і вони будуть тягнути воду з глибини. А якщо поливати, воно буде коріння доверху і надіятись на ту поверхневу воду. Якщо не вдається поливати, дуже рідко вдається, ну то тоді лучше взагалі ніколи їх не поливати. Отак у нас буде два рядочки помідорів. Тільки чик і зараз будуть стояти. Стоять. Значить, я з відром перший раз іду збирати полуницю. Починаємо з нової площі. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, червоніє щось? Червоніє. Так, а це вже хтось погриз. Це хто? Хто це зробив? Дивіться.
взяв і погриз. Якийсь гризун. Пташка, може, не знаю. Скажіть, напишіть. Так, по сортах, що тут в нас є, які сорти. Сорти в нас тут є Амі, Гранд Росса, Алегро, Квікі. Які ще тут є сорти? Аргентера і Світхарт. Деякі посаджені старалися садити окремо. Тут то є спеціальне відео, яке я собі можу переглянути і подивитись деякі посаджені. І ви так само, як ми садили, можете переглянути собі, подивитися. О, тут вже комахи атакують, ехли. Ще сам не їв, а ви вже їсте. Це нова плантація. Отут починаються ранні сорти. То тут вони вже і є червоненькі. Але дуже мало. Ще нема червоних у нас. Може сьогодні назбираємо так, щоб поїсти собі. Може назбираємо, може і не назбираємо. Хто ж мене знає. Так, помагайте, нема більше. Ага, хороше. На продаж таких, звісно, ніхто не рве, а собі перші особливо рвуться. Як не знати, що. Чуть-чуть, аби червона. Так, клас. Рвемо. Цікаво, що вона може бути під соломою ще? Ні, я ж вроді так накривав, що під соломою не було. Ще трошки, в нас дуже холодна погода. Сонця нема, холодно. Плюс 13, плюс 15, вітер. Ви бачите, вдягнутий в курточці. Вже на заході продають клубніку. По 140 була ціна. По 140 десь тиждень тому. От, а зараз не знаю, поскільки буде. Поки в нас дозріє. Все, далі нема чого йти, бо там середня і пізня. Оце стільки назбирав. Ну, йдемо зараз на старі плантації, будемо ще там збирати. А оце, як ми купили, то я взагалі її думав перефрезерувати. А тут ще стільки нормально є полуниці часом. Літом. Тільки теж треба її поливати. Крапельним зрошенням я планую зайнятися так плотненько найближчим часом. Найближчим часом, тобто завтра, післязавтра. Хтось бере отак їсть. Послини мені, як мені після нього їсти. Так, більше не видно. Ну, хоч би назбирати на один раз. Сметани побільше дати, цукру побільше. Думаю, що назбираю. І треба поливати, бо тут як асфальт, вона і так бідненька. Оті всі технології, всі так... Давай технології, все купляйте. Туди-сюди, треба все так, стільки всього треба. Вон яка технологія, дивіться, от технологія. Вот технологія. Та й, навіть якщо технологія така, що нічого не робити, це теж хтось може назвати технологією своєю. І все одно воно от так все створено, що воно все росте. Без технології. Технології великою мірою просто ще як для бізнесу. Ну, от, звісно, воно дає своє, дає. Як не кажи, добре вам мусять бути. От. Але як казав, хто ж то казав, один такий вчений,
Не, хто ж то казав? Коротше, по грухійний такий дядько розумний. Не Тимирязєв, Тимирязєв то. По фотосинтезу вроді. Коротше, якась така фамілія, ну, відома-відома. От. Але така, що я забув її. Казав він. Нестачу знань. Або малу кількість знань не можна замінити великою кількістю добрив. Якщо знаєте, хто автор цієї фрази правдивої, то напишіть. Я забувся. Я хотів сказати, що воно, звісно, дає своє, але без добрив як ти будеш щось вирощувати. Але великою мірою чи маленькою мірою воно трохи перебільшене. І так може бути багато чого. Треба, коротше, таку золоту серединку, щоб не максималістом в тому питанні бути. От. Золоту серединку якусь знайти. Ну, як ви кажете, на один раз назбираю чи ні? Я думаю, що назбираю. Бо що ще ж не все. Ще будемо збирати. А ще як крапель не включу, то вже й будемо продавати. Крапельні зрошення. Опа, єсть. Ну дивіться, вже таку цукру додати багато, сметани багато. Запах вже буде. Взяти ще білого хліба багато. Та й вже можна наїстися. Одному. Але ж нас двоє, треба ще назбирати, щоб було в два рази більше. Все, ну тут така от дрібненька. Йдемо далі на іншу. Зараз ми назбираємо. Переходимо ми знаєте куди? Тюдін, сюди. Яка ціна буде, яка ціна в вашому місті на полуницю? Масово нема, ну перші. Першу бубку Іванка з'їла вже пару днів назад, а то сьогодні. То вже перший раз. Та й так, минулого року весна була не така, як цього року рання. То цілий червень, один місяць. З кінця травня і червень була полуниця. А в липні малина почалася. Цього року, як бачимо, все починається трошки раніше. Висока тут, майже по коліна. Така високоросла. Ладно, треба десь переходити. Бо тут дуже висока її нема. А тут дрібненька. Але всіяно. Але червоних нема. Треба поливати срочно, а то йдеш ногами ступаєш, як в пустині. Все, вроді би червоних немає.